Сідайте, дорога церква. Хороше свято святкує наша Україна. Це свято Воскресіння Господнього. І так хочеться, щоб слова «Христос воскрес» вони згадувалися в Україні не лише один раз на рік, або, можливо, в нашій ситуації два рази на рік, а щоб щоденно ми нагадували собі. Мартін Лютер якось сказав, ми повинні жити так, ніби Христос помер вчора, воскрес сьогодні і вернеться за нами завтра. Такий стан Христової, Христового дня. Хороші слова він сказав. Хочу запитати, дорогі брати і сестри, в нас, якби нам задали запитання, яке найбільше розчарування може трапитися в житті людини? Або що може найгірше трапитися з людиною? Що б ми сказали би? І я думаю, перше, що сьогодні приходить нам на думку, це те, що хтось загинув. Хтось загинув з близьких, чи на війні, чи просто. Можливо, хтось скаже, найгірше, що може трапитись в житті, це мати невиліковну хворобу, з якою ти живеш постійно і дуже довго, і ти розумієш, що ніякого результату не буде. Можливо, для когось найгірше, що може трапитись в житті, це втратити абсолютно все, що він мав. Всі статки, квартиру, дім в один момент. В Йова так сталося. Може, хтось скаже щось інше, але, напевно, найгірше розчарування, те, яке не можна повернути назад. Коли Господь закінчував Нагорну проповідь, Він сказав дуже серйозні слова. Він каже, багато того дня мені скажуть, Господи, Господи, Твоїм ім'ям ми демонів виганяли, пророкували і чуда великі творили. А Ісус їм скаже, я ніколи вас не знав. Ось що саме страшне може трапитись. Людина все життя ніби проживала, роблячи добро, роблячи якісь хороші справи, але зустрічаючись з Богом, Бог їй скаже, я ніколи тебе не знав. Це безповоротний момент. Чому? Чому Господь скаже тим людям такі страшні слова? Хіба спасіння по ділам, по вчинкам? Ні. Христос скаже цим людям по єдиній причині. А в них не було живої віри в Господа. Вони, можливо, ходили до церкви і були приучені до церкви. Можливо, вони робили щось і добре, але живої віри в Христа, в того, хто помер за них, в них так і не було. І це саме страшне. І сьогодні хочеться, щоб ми задали собі запитання. А яка наша віра сьогодні? Чи є наша віра сьогодні живою? Чи, можливо, сьогодні наша віра є мертвою? В чому різниця між мертвою та живою вірою? І як мати живу віру? Бо саме по живій вірі людина отримує спасіння. Я хочу вас просити відкрити разом зі мною текст «Послання Якова», другий розділ. Ми будемо читати з 14-го віршу. Послання Якова, другий розділ, з 14-го віршу. Яків, пишучи своє послання, він говорить про віру. Дуже багато говорить про віру. І ось він говорить. «Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл немає? Чи може спасти його віра? Коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму? А хто-небудь із вас до них скаже? Ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу. Що ж то поможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Але скаже хто-небудь, маєш ти віру, а я маю діла. Покажи мені віру свою без діл твоїх, а я покажу тобі віру свою від діл моїх. Чи віруєш ти, що Бог один? Добре робиш, але й демони вірують і тремтять. Чи хочеш ти знати, омарно людина, що віра без діл мертва? Авраам, отець наш, чи він не з діл виправданий був, як поклав був на жертівник свого сина Ісака? Чи ти бачиш, що віра помогла його ділам, і вдосконалилась віра із діл? І здійснилося писання, що каже, Авраам же увірував Богові, і це зараховано йому в праведність, і був названий він другом Божим. Отож, чи ви бачите, що людина виправдовується від діл, а не тільки від віри? Чи так само і блудниця Рахав не з діл виправдалась, коли прийняла посланців і дорогою іншою відпустила? Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва». Яків пише своє послання до людей, до євреїв, які були поза Палестиною, які були в розпорошенні, по різним причинам. І в розпорошенні їм було дуже і дуже непросто. Вони зазнавали різних економічно-соціальних утисків. Їм було важко. І він пише до них це послання. І розпочинаючи своє послання, він говорить, брати мої, майте радість, коли впадаєте в усілякі випробування. Він знає, що вони переживають. А вони переживали непрості часи. Але чому Яків? Замість того, щоб підбадьорювати далі впродовж всього свого послання, він починає говорити про віру.
Він задає їм запитання, яка користь, брати мої, коли хто говорить, що він має віру, але діл немає, чи може спасти його віра? Бо саме в важких обставинах віра вона виявляється. Саме в важких обставинах людина вона може побачити своє серце. І саме важкі обставини вони виявили євреїв, що в них було. І як і він говорить. Хто говорить, що він має віру, але діл немає? Така віра мертва. Вона мертва. І він приводить дуже простий приклад. Він каже, прийде брат і сестра, які не мають денного покорму, яким важко, які нагі. Але хто-небудь дуже духовний скаже до них, ідіть собі з миром, хай Бог благословить, і не дасть їм нічого потрібного тілу. Яків каже, що воно поможе, що воно змінить в цій ситуації? І Яків каже, ні, така віра мертва. Віра, яка не має діл, вона мертва. Ж ніби все просто, поможи брату. Ні, дуже духовні були, в Бога вірили, але потреби інших людей не помічали. Що таке мертва віра? Мертва віра – це байдужа віра. Мертва віра – це віра, яка не реагує на потреби інших людей. Чому не реагує? А все просто. Тому що реагує на свої потреби. В серці свої потреби. І сьогодні, коли війна почалась, хтось справді служить іншим, а хтось про себе дбає. Як би зберегти, як би спастися. І як і він говорить, мертва віра – це віра, яка не реагує ні на що. Це віра, яка не допомагає. Це віра, яка не служить. Жан Кальвін 400 років тому він сказав, ми спасаємося лише одною вірою. Але не вірою, яка залишається одна. Разом з вірою має бути діла, мають бути справи. Чому? Тому що діла – це і є наслідок віри. І далі, як і він про це буде дуже багато говорити. Пам'ятаєте притчу доброго самарянина, коли Христос він її розповідав до фарисеїв про того, хто мій ближній. І він сказав, побили одного чоловіка і залишили лежати. І проходила духовна еліта біля нього. Ті, які били себе в груди, говорили Тору, які знали Біблію, але вони не помогли цьому ближньому, вони не помогли цьому чоловіку, але прийшов добрий самарянин, який взяв, який обтер, який допоміг, який відвіз в готель, залишив гроші і сказав, витрати більше, я прийду і заплачу. І Христос каже, оцей полюбив, а ті ні. Дуже часто ми можемо говорити, що ми дуже духовні, говорити, що ми маємо віру в Бога, але ніяких справ не мати. Не помічати того, хто сьогодні в потребі. Того, хто сьогодні до нас приїхав. Ми можемо відсуратись таких людей. Так, як робили це євреї. Але Яків каже, це мертва віра. І він продовжує далі. Він приводить діалог, що два брата, вони спілкуються. Маєш віру? Добре, що ти її маєш. А покажи. Покажи мені свою віру без діл. Ну, якщо ти говориш, що ти маєш віру, то покажи свою віру без діл. Ключове слово – покажи. Як можна показати віру? Віру можна показати лише справами. І він далі говорить, віруєш ти, що Бог один? Добре ти робиш. Але подібно до тебе так вірують демони. Демони точно так само вірують, що Бог, він є, він живий, але нічого в житті не змінюється. І він говорить, ви віруєте, що Бог один? Добре робите. Але це віра інтелектуальна. Це мертва віра. Коли я вірю, що Бог, він існує, що Бог, він є, але в житті нічого змінювати не хочу. Мені добре так, як мені добре. Пам'ятаю, якось дивився одне відео, коли в одної дівчини запитали з Москви, як ви відноситесь до війни, яка відбувається в Україні. І вона сказала дуже страшні слова. Вона каже, мені все рівно. Мені все рівно, що там відбувається. Мені добре так, як мені добре. Дуже подібно сьогодні ми можемо жити так само по відношенню до Бога. Ми можемо жити своїм життям, можливо, ходити в церкву, але жити так, як будто Бога нема. Як будто його не існує. Жити по своїм правилам. Жити по тому, як нам хочеться. І як і він про це говорить. Демони точно так само вірують. Але зміненого життя ніякого немає. Чому? Бо це мертва віра. Чому вона мертва? Вона мертва, тому що Христа в ній немає. Христос, він не такий. Христос, він живий. І ті, хто з ним, вони мають живу віру. Чому в людей дуже часто мертва віра? Тому що не зустрілися з Христом. Не пізнали його. І далі Яків, він починає говорити про живу віру. А з чого розпочинається жива віра? Жива віра розпочинається не більше, не менше з зустрічі з живим Богом. Коли людина, вона приходить до Христа, коли людина, вона приходить до Бога і каже, Господи, прости мене грішного, прости, бо згрішив я перед Тобою, прости мене, Господь. І тоді в той момент людина, вона отримує це відродження, вона отримує спасіння. Це і є жива віра. Жива віра, вона розпочинається зі знайомством з живим Богом.
І як результат, Яків він говорить, Авраам, він наводить їм приклад того, кого вони так сильно шанують. Авраам, отець наш, як він виправданий був? І він говорить, Авраам, отець наш, чи не здів виправданий був, коли поклав на жертівник свого сина Ісака? Ким був Ісак для Авраама? Ісак для Авраама, напевно, був точно так само, як і Ісус Христос для Отця. Він був всім. Авраам так довго чекав свого сина. Він так довго його чекав. І коли в нього син народився, він побачив, що Бог виконав його бажання. Але пізніше проходить декілька років, і Бог каже, принеси свого сина в жертву мені. І що зробив Авраам? Він взяв свого сина, і він пішов нагору. І коли він поклав свого сина на жертівник, він вже був готовий його принести в жертву. Але Господь заборонив це, тому що Богу не потрібна жертва людини. Але Господь це допустив, тому що він хотів побачити, Авраам, ти справді віриш в мене? Ти віриш, ти готовий слухатись мого слова? І Авраам, він був готовий. І за це він був названий другом Божим. Він проявив покору Божому слову. Що таке жива віра? Жива віра, не більше і не менше, це покора Писанню. Покора Божому Слову, коли я щоденно, коли ми щоденно коримося Слову Божому, як би важко не було, це є покора Слову Божому, це є жива віра. Ісус Христос, говорячи до своїх учнів на таємній вечері, Він їм так часто повторив в 14 розділі, якщо ви мене любите, заповіді мої зберігайте. Любіть мої заповіді, виконуйте мої заповіді, будьте в Слові моєму. Він так часто закликав учнів своїх. А про що були заповіді Христа? Про що він їм так часто говорив? І коли він з ними говорив, він їм сказав, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, візьме свого Христа і піде за мною. Христос, він очікує жертовності. Все Писання, воно говорить про жертовність. Жертовність, яка проявляється в тому, щоб любити того, хто біля мене, любити ближнього свого. Жертовність проявляється в тому, щоб діти, вони слухали своїх батьків, зрікаючись свого власного я. Жертовність проявляється в тому, коли батьки, вони виховують з мудрістю своїх дітей. Жертовність, вона проявляється в тому, коли чоловік, він любить свою дружину. Жертовність проявляється в тому, коли дружина, вона кориться своєму чоловікові. Жертовність проявляється в тому, коли я не жадібний і не скупий, але щедрий. Жертовність проявляється в тому, коли я милостивий. Чому жертовність? А тому що це я зрікаюсь себе. Я зрікаюсь власного свого я. І я живу жертовно. І знову ж таки, жертовність, вона розпочинається зі знайомства з жертовним. Апостол Павло Филип'янам, пишучи, він говорить про Христа, і він каже, він, будучи Богом, не вважав за захват бути Богові рівним. Але він умолив себе, ставши подібний до людини і подобою як людина. І впокорив себе. Бувши слухняний, слухняний до смерті хресної, Христос, він проявив приклад жертовності. Він показав, як потрібно розтрачати своє життя. Ось чому, коли людина, вона зустрічається з Господом живим, вона зможе так жити, в неї буде ця жива віра. Віра жива, яка є справді спасаючою вірою, бо мертва віра, це яка інтелектуальна, це та, яка не має ніяких справ, можливо, щось і робить, але Бог зустрінеться з такою людиною, він скаже, ти мене не знав, ти мене не пізнав, бо я не такий. Бо жива віра, вона зовсім інша. І далі він говорить ще одну історію. Історію про блудницю Рахав. Ця жінка, живучи в Єрихоні, вона прийняла посланців з єврейського народу. Чому вона їх прийняла? Чому вона їх іншою дорогою відпустила? Чому вона їх спасла від свого народу? А все дуже просто. В Ісуса Навина в другому розділі вона говорить, ми чули про вашого Бога, про те, що він зробив з іншими народами. І ми знаємо, що Бог дав вам цей край. В неї був страх перед Богом. В неї міг бути цей просто страх, і вона би не спасла цих розвідників. Що б з нею трапилось? Спасла би її така віра? Не спасла би. Як все місто було з землею зрівняно, так би її хата була зрівняна з землею. Аби вона прийняла цих посланців. Вона відправила їх іншою дорогою. Оце була віра. Це була жива віра. Як результат, ця жінка потрапила в родовід Христа. Але можна хтось подумати, ну так вони ж спасалися по ділам. Але якщо забрати в Авраама віру, хто він? Він вбивця. Він той, хто був готовий вбити свого сина. Якщо забрати віру в Бога, хто він такий? Він вбивця. Якщо забрати в Рахав віру, хто вона така? Вона зрадниця. Як сьогодні зрадниками поступають? Їх вбивають, їх розстрілюють. Ми говоримо, що діва без віри точно так само і мертві.
Але в них була віра. В них була жива віра. І ця жива віра привела до спасіння. Авраам був названий другом Божим. Рахав війшла в родові від Христа. Бо це є жива віра. І як і він говорить, чи хочеш ти знати, марна людина, що віра без діл мертва. Він так підкреслює, ось ця марна, двічі повторює це слово, пуста людина. Ми так часто можемо бити себе в груди і говорити, що ми глибоко віруючі люди, що ми так сильно добре знаємо Бога і знаємо Біблію. Але при тому всьому, в житті змін не мати, жертовної віри не мати, любові не мати. І Христос каже, відійди, я ніколи тебе не знав. І хочеться, дорогі брати і сестри, щоб ми задали собі ось це запитання, проаналізували своє життя. Яка наша віра? Яка вона сьогодні? Вона жива чи вона мертва? І так хочеться закликати кожного з нас, щоб наша віра, вона була живою. З чого розпочинається жива віра? Спілкування з Христом. До того, щоб прийти до Христа, бо Він є живий. І саме тоді людина отримує живу віру. І далі ця жива віра проявляється в тому, що людина, вона кориться Божому Слову. А Боже Слово говорить, зречись самого себе, візьми свого Христа і йди вслід за мною. Бо хто втратить своє життя ради мене та Євангелії, той збереже життя вічне. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас мати ось цю живу віру. І саме по такій вірі ми будемо спасені. Амінь. Давайте ми помолимося за це. Господь наш, ми дякуємо Тобі за те, що Ти прийшов на цю землю, і Ти помер за кожного з нас, залишивши нам приклад, Господи, своєї жертовності, своєї любові. Дякуємо Тобі за це, Господи. Благослови кожного з нас це пам'ятати і жити, Господи, справді живою вірою в Тебе, розтрачаючи своє життя для Тебе, жертвуючи, Господи, абсолютно всім своїм я і своїми, Господи, речами для царства Твого. Благослови, щоб ми любили людей, Господь, як Ти полюбив нас. І нехай Тобі за все буде слава і подяка, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.